Рушаємо до садочка. У малечі обід. Страви тут вже приготували. На перше – рисовий суп, а на друге – картоха. Вот. Кусочками картошка в молочці. Наталя кухар розповідає, загалом діти їдять майже усе. Проте капусту, на думку жінки, привозять занадто часто. Тому впевнена, урізноманітнити раціон потрібно. Каже про те, що дітлахів хочуть годувати напівфабрикатами, чула. Та працівниця проти цього. Відповідальна за те, що я приготувала, знаю, що це. А так полуфабрикат. Я би не хотіла полуфабрикатами, щоб кормили моєго дитину. Як би може різнообразити, немножко як-то щось інше внести там. Плов добавить. Хоч його у садочку не дають, у малечі все одно є ті страви, які смакують їм чи не найбільше. Я люблю кушати м'ясо і рибу. Я люблю суп кушати і люблю м'яско. Я люблю молоко, тому що там завжди буває мед. Я люблю кашу, готовий з макаронами. Вихователька розповідає, іноді діти не їдять навіть й того, що подобається, бо виридують, тому доводиться домовлятися. Дітей потрібно уговорювати. Діти дуже люблять сердельки, сосиски, сердельки. Звісно, давати почаще, сердельки. Та поки у меню нічого не змінилося, розповідає директорка, нововведення запрацюють тільки з 1 лютого. Виход перших блюд буде більше, виход м'ясної продукції, той же котлети, той же запіканки, увеличиться об'єм. Ну, мабуть, різнообразие, в связи з підняттям цін, різнообразие буде овощей зараз в зимний період, ну і фрукти. Фрукти, які є зимні. У профільному департаменті запевнили, дітей годуватимуть тільки якісними продуктами. Щодо напівфабрикатів, точної відповіді ще не мають, бо все залежить від тих, хто привозить харчі до закладів освіти. Це компетенція постачальника, тому що заклади освіти, загально-середньої та дошкільної освіти, вони закуповують послуги. Тож, яким буде оновлений раціон, покажемо на початку лютого. Валерія Семічихіна, Артем Карабицький, телеканал «Донбас».